30 років тому – концерти та зустрічі з цікавими людьми. Нині – місце відпочинку, однак не зовсім культурного. Про що йде мова – дивіться далі в сюжеті. Ще у 90-х цей двір на Декабристів був місцем культурних подій. Все через те, що у дворі діяла сцена. Наразі ж вона у занедбаному стані, а замість культурних спікерів тут щовечора збирається молодь. Випивають, нецензурними словами обмінюються друг з другом. Ну, це мішає дому. Сміття, яке лишається після посиденьок, постійно переміщується на територію сусіднього будинку. Ну, молодь збирається тут постійно. Тут бутилок, постійно багато учень. Там страшне. Воно все летить на мою сторону. Люди впевнені, якщо знести цю сцену та розширити дитячий майданчик, їхній двір буде значно кращим. Звісно, я за для дітей і благоустройства нашого майданчика, звісно. Ну, я тільки за. Для того, щоб сцену демонтували, мешканці будинку зверталися до міської влади, але безрезультатно. Люди скаржаться, євродвір їм облаштували, а стару занедбану сцену чомусь лишили. Воно мішає всьому дому. Воно нічиє, воно безхозне. Сюди йде училище, сюди йдуть люди, яким ночі не спиться. За коментарем ми звернулися до департаменту інфраструктури міста. Там нам повідомили, що сцена у дворі будинку 125 по вулиці Декабристів не перебуває на балансі у жодній організації, тобто вона нічийна. І якщо споруда людям заважає, то вони можуть зорганізуватися і її демонтувати. Питання про демонтаж сцени підіймали і на сесії Сумської міськради. Рішення пообіцяли оголосити після 20 червня. Якщо ж депутати так і не вирішать, що робити зі сценою, розбирати її доведеться самим мешканцям. Щоправда, якщо вони цього захочуть. Марина Пільтя, Єгор Криворучко, Надія Люшина. Новини СТС.